товариства виконує учениця дитячої музичної школи номер 3 Інна Баковська. Я дякую долі за те, що я була знайома з Петром Леонідовичем. Це була дуже талановита людина, талановитий музикант і композитор. Він подарував мені багато пісень і був моїм першим учителем по фортепіано. І я хочу виконати одну з його пісень, яка називається «Світ дитинства».